пальчик, але вийшло, що самонетка. Це іграшка для собачок і котиків, щоб вони їм малиш зжимають, зубки собі там гострить і граються з ними. А всі гроші, виручені з цих іграшок, підуть на корм для собачок з притулків і котиків. Ці іграшки ми виконували на заняттях. Це виготовлено канатик для собачок. А ці дві іграшки – це вторсировина. Вони виготовлені з кришечок від йогуртів, трубочок і горішків всередині. Усе це – поробки вихованок пластового гуртка, що діє при Рівненському ліцеї «Престиж». Їх виготовили напередодні на заняттях. А сьогодні наступний етап акції, що має назву «Твій друг», пояснює керівниця пластового гуртка Анжела Совко. Передаємо в магазини, і магазин відповідно продає іграшки, які роблять діти. Потім же ж ці кошти, відповідно, ми передаємо в притулок або ж купуємо корм. Ціна такої поробки не більше 10 гривень, запевняє наставниця. І додає, що ідеї для іграшок генерують самі діти. Це будочка для тварин на коронку, бантик і шарик. А на звороті що там є? Теж якісь побажання? На звороті дякую. Акцію «Твій друг» пластуни розпочали цього тижня, аби підтримати тварин, які перебувають у міському притулку. І триватиме вона протягом року. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.